Доброго дня. Сьогодні 15 січня. Хотів записати давно таке відео і, так сказати, посоветуватися з підписчиками, хто займається цим. Може, хтось напише в коментарі. Щось я не можу розібрати. Навіщо? От люди держать вдома інкубатор, так? Купляють яйце, грубо говоря, там 15-17 гривень, ну, з пересилками, з усім цим. Це я говорю не для тих, у кого своє яйце, а того, хто купляє яйце. От. Заложують свій інкубатор, і в них там 80-70% курча, виходить, курчат. Чесно, не можу зрозуміти смисл. На сьогоднішній день суточний цыпленок 25 гривень, навіть 22 гривні можна купити. І, в принципі, я так думаю, що по цыпленку краще видно. Ну, може, не понятно, може парить що угодно. Ну, в общій масі, то краще ж можна поняти, який цыпленок, чим брати яйце. Непонятно яке, непонятно в кого. От. І, соответственно, ну, я дивлюся, там в групах пишуть, купили яйце, там 50% виводка, деяких 40% виводка. Який смисл? Просто не розумію. Може, щось не розумію, тому що ми давно хочемо купити інкубатор, а жінка мене завжди відговорює цієї дурної ідеї по поводу інкубатора. Купляти його чи не купляти? В нашому регіоні є цыпленок 25 гривень. Може, то, що в нас тут два інкубатора під боком. У нас інкуба і тут в квітках ще є інкубатор. Даже не знаю, як він правильно. Мабуть, агроросінь, не знаю. Ну, суть не в тому. До речі, кому треба телефони, номера телефонів цих інкубаторів, якщо не може знайти, я можу дати, написати в коментарях, чи кому цікаво. От. І не можу зрозуміти суть, зачем? Може, якщо нема. Але ж на сьогоднішній день настільки розвинута логістика, що возять, дивлюся, в групах доставка. Доставляють того цыпленка. Зачем інкубувати? Може, якщо займаєтесь там якимось породістою птицею, так, да, я з вами згідний. А от на рахунок того, що брати, купляти яйце, потім його інкубувати, ну, не розумію. Може, хто в мене є з підписників, хто цим займається, напишіть. Дуже цікаво, чесно, дуже цікаво, тому що мрія про інкубатор давно є, але як не можу зрозуміти смисл цього всього. І все, таке коротеньке відео. Що я хотів спитати. Добренько, спасибо вам. На все добре. Підписуйтесь.